Із піснями, гарним настроєм та зарядом бадьорості. У Вінницькому територіальному центрі соціального обслуговування відкрили велосезон. З першим потеплінням пенсіонери нарешті осідлали своїх залізних коней та рушили крутити подалі містом. Підопічні терцентру вчаться їздити на велосипедах у межах проєкту «Старість в радість» вже другий рік поспіль. Як пенсіонери на роверах підкорювали місто, бачила наша Анастасія Антонюк. Команда терцентру уважно придивляється до своїх байків, перевіряють їх технічну справність та слухають короткий інструктаж, адже з хвилини на хвилину відправляються у дорогу. Тримаємо дистанцію 10 метрів один від одного, на пішохідному переході зупиняємося, не їдемо, велосипеди переводимо через пішохідний перехід, далі сідаємо і їдемо. Крутять педалі майже через усе місто, від центру і аж до лісопарку. Попереду капітан велокоманди Микола Павлович. У свої 70+ він шустро маневрує на своєму залізному коні і жартує, що у такому віці його молодість лише починається, і зустрічає він її активно. На роботу не ходжу, ну що вдома сидіти, ну куди йти? Сніг, зима, пандемія, унилось. А це собі прогулка з друзями, знайомими, ми вже тут перезнайомилися. Хороший відпочинок. От у ліс їдемо, на озеро їдемо, зараз на велосипедах, там колись і побігати, на рибалку посидіти. Є чим зайнятися, головне не лінуватися. Не відстає від капітана і Ірина Едуардівна. Сьогодні вона в яскравому образі під колір свого двоколісного. Спорт у житті пані Ірини був присутній усе життя. Не полишає улюбленого заняття вона і у свої 60. Без фізичної активності я себе не уявляю взагалі. Катаюся з великим задоволенням. Ми стараємося не їздити містом, ми стараємося їхати отак, лісопарк, усадьба Пирогова, ми їдемо, де повітря свіже, де пташечки співають. Співають не лише пташечки, а й велосипедисти. У мене мужичище, а у мене мужичище. Їзда на велосипеді корисна як для здоров'я, так і настрою. Велопрогулянки рятують від головного болю, підтримують м'язи у тонусі, нормалізують сон та апетит. Їзда на велосипеді є найкращими ліками для здоров'я, оскільки зміцнює серцево-судинну систему, рятує від головного болю, укріпляє м'язову систему, нервову систему. Велосипедний спорт у терцентрі з'явився ще рік тому. Тоді ж його підопічні виграли у конкурсі «Бюджет громадських ініціатив» з проєктом «Старість в радість» та отримали абонемент на користування некстбайками. Пізніше у терцентрі з'явилися власні двоколісні, тож велопокатушки для пенсіонерів тепер стали традиційними. Він пішов на ура, оцей проєкт. І очередь стала ще в 2020 році, і всі ті, хто бажаючи, хочуть вже здійснити поїздки вже в 2021-му, черга в нас є і напевно, що буде. Люди бачать, люди за ними спостерігають по всій Вінниці. Пенсіонери виїздитимуть на велопрогулянки містом 4 рази на тиждень. Власним прикладом вони доводять, що пенсія – не завершення молодості, а початок нового і активного життя. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини. Правда тут.